Дешеві тепло взимку, прохолода влітку, а гаряча вода цілий рік – це реально. Зокрема, завдяки тепловим насосам. Компанія «Стала Енергія» вже 5 років працює на ринку України. Її фахівці кажуть, кращої альтернативи традиційним джерелам енергії немає. Теплові насоси не роблять викидів в атмосферу, вони безпечні та зручні в користуванні. Ну все ж головна їх перевага – економія. Використовуючи тепловий насос, ви отримуєте спеціальний тариф, який становить 36 копійок на 1 кВт-годину електричної енергії. Ну, еквівалент – це приблизно як, скажімо, теплова енергія. Але тепловий насос споживає в 3-4 рази менше, ніж виробляє теплової енергії. Таким чином, одиниця теплової енергії з теплового насоса виходить 8-10 копійок. Відтак, вартість тепла від теплового насоса в 3-4 рази менша за тепло нагріте електричними котлами і в 10 разів дешевше за нагріте газом. Якщо використовувати систему на опалення, кондиціонування та гарячу воду, окупиться вона вже за 3 роки. Наші теплові насоси можна застосовувати як для опалення невеличких приміщень, так і для опалення цілих торгових центрів, виставкових залів, офісних центрів. Тепловий насос відбирає тепло із землі чи води і, проганяючи його через внутрішній контур фреону і компресор, нагріває теплоносій, який, у свою чергу, гріє приміщення, контур гарячої води чи басейн. До речі, найбільш продуктивні саме ґрунтові теплові помпи. Їх монтаж дещо дорожчий, ніж, приміром, повітряних теплових насосів, втім, взимку вони працюють значно стабільніше. А вищу вартість компанія «Стала Енергія» компенсує прийнятними цінами на теплові насоси Water Finance. Це американські. Цінова політика дуже лояльна, вони завойовують наш ринок. Ціни поставили демократичні, порівняно з іншими фірмами, які продають теплові насоси, одні з нижчих на ринку. І це завод чисто в Америці. Окрім того, компанія «Стала Енергія» виконує всі роботи під ключ, включно з документацією. Починаючи від проєктування і закінчуючи гарантійним та постгарантійним обслуговуванням. На рахунку підприємства реалізовані проєкти приватної та комунальної власності, зокрема санаторії та дитячі заклади.